Пане Сергію, можна попросити вас трішечки описати от таку і тактичну, і стратегічну ситуацію зараз, власне, от на Донбасі, бо там, ми розуміємо, напруження зростає поступово, але точно не зменшується, і в різних ділянках воно має таку різну специфіку. Трішечки можете нам роз'яснити? Так, ви праві. І якщо ми подивимося на загальну ділянку фронту, то от бачимо, що власне всі активності росіян, вони сьогодні зводяться до ось цього напрямку, про який ми вже говоримо, ну вже, я не знаю, вже 3 місяці принаймні точно, в контексті саме загострення. Тобто ось цей напрямок Бахмут-Соледар, це загалом можна говорити про єдиний напрямок. І ось тепер можемо самі побачити, як вся військова потуга Російської Федерації, коли ще недавно вони загрожували нам із півдня, із півночі, і зі сходу, зводиться до ну приблизно там 10 кілометрів, що простягаються якраз по напрямку Соледар. Тобто це невеличке містечко, яке фактично є промисловим, складається із шахт. І чому так сталося? Тому що якраз конкретно по Бахмуту, попри те, що місяцями була шалена перевага і в артилерії, і в людях, і не рахувалися життями людей, відправляли просто на смерть штурмовиків, щоб виснажити просто напросто наші підрозділи. І попри це не вдалося їм пройти Бахмут. І ось зараз вся ця міць і всі сили, і зокрема і найманців Вагнера, вони перекинуті на значно менше місто, яке також, ну, воно, власне, використовується як укріплений район наших сил оборони. І зараз вже вони пробують там протиснутися. Я нагадаю, що перед Соледаром вони пробували обійти Бахмут з півдня. І, отже, зазнали невдачі. І тому я впевнений, що і в околицях Соледара поляже їх багато бійців, звісно ж, але і цю лінію оборони вони не пройдуть. Однак треба зауважити, що так, справді, це є гаряча ділянка фронту, і вона гаряча постійними, інтенсивними і вже фактично прямими боями, бо росіяни задіюють ось той ресурс, який вони мають, ну, сьогодні можна говорити в такій значно більшій кількості, ніж ми, це люди. Тобто вони воюють людьми, просто закидуючи числом з елементарною стрілецькою, з елементарною піхотною зброєю. Пане Сергію, зараз ми от буквально зараз за мить до цього перейдемо. Якраз ви говорили про Соледар. Я хотів би про Соледар додати ще інформації. Попри успіх російських військ у Соледарі, загарбники все ще далекі від оперативного оточення Бахмута. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Експерти вказують, що окупанти не можуть перерізати українські наземні лінії зв'язку у Бахмуті, оскільки не контролюють трасу Сіверськ-Бахмут та автомагістраль Слов'янськ-Бахмут. Також дослідники розповідають, останнім часом темпи просування на цій ділянці складають максимум кілька сотень метрів на день. Тож дуже мало ймовірно, що російським силам вдасться скоординувати просування до цих опорних пунктів і перейти до оточення. Отже, це якраз і є той маневр, про який ви говорили, із півдня не вдалося, намагаються якось нам тиснути із півночі на підступах до міста, або поки що із такої далекої траєкторії, так, але аби просуватися, зокрема, і до цих магістралей, які дуже важливі для контролю. Чому взагалі ось саме цей вузол вже на тривалий час став такою точкою кипіння, довгого, затяжного і виснажливого кипіння? А справа в тому, що тут тримається загалом оборона саме Донецької області. І так, звичайно ж, росіянам дуже хочеться вийти на цю трасу до Слов'янська і прорвати, і, власне кажучи, зайти в тил нашому угрупуванню якраз на Бахмутському напрямку. Вони розуміють, що не можуть це зробити в лоб, вони не спромоглися виконати жодного завдання. Ну, а я нагадаю, що мінімум 4 рази Пригожин обіцяв взяти Бахмут там до чергової дати. І остання дата була, якщо я не помиляюсь, 26 грудня. Отже, все це не вдалося. І тепер вони пробують хоч якось обійти. І для того, щоб зайти в тил, їм потрібно, звісно ж, пройти Соледар. І тут мова йде, звичайно ж, і про наше Донецьке угрупування, але також і про Луганське угрупування. Тому що вже там на Луганському напрямку також відбувається певне просування наших сил.
Сватівському напрямку, якось розблокувати ситуацію, добитися хоч якихось успіхів, тобто ну хоч якось показати свою ефективність. Оце є завдання, ну від якого залежить, власне кажучи, існування групи Вагнера, тому що він весь цей час доводив, що саме його підрозділ є от максимально готовим до війни, і він, на прикладі своїх успіхів, намагався понизити ну власне Шойгу і Герасимова, тобто регулярні підрозділи російської армії, і довести, що його спосіб управління, хай він буде жорстокий, нелюдський і з величезними втратами, але він принаймні може виконувати поставлені завдання. Так от ці всі плани зірвані, і жодних із поставлених завдань його незаконне збройне угрупування виконати наразі не в змозі.